Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події на цю годину. Представники всеукраїнських народних рухів, громадських та волонтерських організацій в Миколаєві почали об'єднуватись в єдиний рух «Оборона». Про намір створити таку організацію в місті говорив голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко під час призначення на посаду. Миколаїв є осередком волонтерського руху в Україні від самого початку війни на Донбасі. Велика кількість громадських організацій та добровольчих формувань діють саме в нашому місті. Сьогодні їх представники на чолі з головою облдержадміністрації об'єднуються в рух «Оборона». Ми сьогодні сідаємо і робимо конкретний проєкт, конкретну справу, яку ми потім на державному рівні підтримуємо, об'єднаємось. І зробимо таким чином, що у нас буде розбудована наша область, нормально побудована стосовно оборони. Присутні одностайно підтримали думку про те, що національно-патріотичним вихованням потрібно займатися з дитинства. Має бути ще належне військово-патріотичне, національно-патріотичне виховання. І якщо ми почнемо з самого маличку, то вже наступне покоління буде мати ще менше проблем і когнітивного дисонансу по відношенню до того, а хто ж такі українці, що таке Україна. Військово-патріотичний табір для дітей. В нас вже є певні успіхи в цьому напрямку. Так, ми в області проводили ряд зустрічей з дітьми, проводили їм вишколи. А взагалі наша організація, вона вже має досвід організації таких таборів. Так функціонують табори на Київщині, Харківщині, Чернігівщині. В ході зустрічі прозвучало зауваження про те, що на півдні України не вистачає початкової ланки у підготовці військовослужбовців, а саме профільних вищих навчальних закладів. В Одесі є воєнно-морський ліцей, є учебне заведення для новобранців, також є кадри в кожній воєнній частині, але повноцінного воєнного ліцею немає ні в Херсоні, ні в Миколаєві, ні в Одесі. Одним з найважливіших факторів територіальної оборони міста та області є об'єднання всіх добровольців в один потужний рух – Українську добровольчу армію. З таким потенціалом добровольчого руху, який розпочався в 2014 році і досі триває, ми не маємо права це залишити і розпустити, такий потужний рух. Олексій Савченко пообіцяв надавати підтримку всім перспективним ініціативам нового об'єднання та брати участь у всіх подіях особисто. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Допомога українським військовим може бути різною – від амуніції до теплого, власноруч зв'язаного одягу. В рамках проєкту «Подаруй тепло захисникам» відбувся майстер-клас з виготовлення жилетів в'язальним гачком. Як показує практика, одяг не фабричний, а створений волонтерками, викликає у солдатів особливі емоції. Адже в них відчуваєш не тільки фізичне тепло, а й душевний затишок. У рамках цього проєкту ми підготовуємо бійців 79-ї бригади переважно до зимових холодів. Тобто ми в'яжемо вовняні жилетки, котрі потім у січні, наприкінці січня або на початку лютого ми відвеземо бійцям на передову. До ручної праці долучилися дівчата з різних регіонів та навіть українки за кордону. Через те, що в'язання вимагає не тільки бажання, а й певного досвіду і терпіння, витримують не всі. Наприклад, для жилетки 48-го розміру необхідно близько 2 тижнів. Це якщо приділяти увагу, наприклад, 2-3 години щодня. Для в'язання такого жилету потрібно не тільки достатньо вільного часу, а й певні кошти. Лише вартість ниток для одного екземпляру складає не менше 600 гривень. Помічників в цій справі є. Кожен має внести свою лепту, хоч не важливо, що це. Їм треба почувствувати якийсь тепло, которое жители дарят им в виде вот этих вот жилетов, которые мы сейчас делаем. То есть главное внимание для них. Акція з виготовлення теплих речей триває з вересня. Учасниць чекає довга праця, але цінність роботи того варта. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Як захистити та реалізувати права інтелектуальної власності, розповіли миколаївським студентам в одній з найбільших бібліотек міста. Захід приурочили до 135-ї річниці обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. На відкритому засіданні наукової студії «Освіта Миколаївщини. Нові наукові орієнтири» науковці та викладачі вишів обговорили зі студентами питання щодо стану та перспектив розвитку законодавства у сфері інтелектуальної власності, придбання та оплати патентів.
Ця тема дуже важлива, оскільки розвиток інтелектуального потенціалу сприяє взагалі розвитку нашої держави. І сьогодні до обговорення цієї теми у нас долучилися представники вищих навчальних закладів міста, а також були запрошені патентні повірені України, які в рамках цього засідання надали кваліфіковані консультації та висвітили певні питання. Для комерційного використання та захисту своєї інтелектуальної власності необхідна одна важлива складова – сама інтелектуальна власність. На жаль, саме в цьому напрямку українське законодавство кульгає. Ну, проблема якраз в тому, що ринок України не готов. Тобто, многие об'єкти, які пропонують изобретатели, или на Україні невозможно изготовить, или же нет покупательной способности, допустим, населения, если что, как, такой объект, который для населения. И в результате все бизнес-планы, которые ставит изобретатель перед собой по внедрению, становятся провальными. Основною проблемою винахідництва є непорозуміння між інноваторами та інвесторами. Дуже часто корисні та рентабельні ідеї гинуть на полицях патентних бюро. Сьогодні є і друга сторона, що можна було деякі послаблення пойти на те, щоб, допустим, патентна база України була постійно дійсною, а не так, як сьогодні ми в патентній базі проти кожного патента маємо красну точку, яка патент не діє, але може бути задіяний після того, коли ви оплатите пошлину державну. На базі бібліотеки для студентів миколаївських вишів планують організувати клуб молодих науковців. Окрім обміну досвідом між собою, молоді люди зможуть використовувати ту інформацію, яка вже зібрана в читальному закладі, а також в разі необхідності отримати кваліфіковану пораду від фахівця у сфері інтелектуальної власності. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Другий етап відкритого обласного конкурсу «Енергія-2016» відбувся в Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти. Учні 5-11 класів представили журі свої роботи з енергозбереження та енергобалансу. Конкурс започаткували працівники кафедри теорії методики природно-математичної освіти та інформаційних технологій Інституту післядипломної освіти ще у 2006 році. Саме в той період розпочалась енергетична криза і гостро постало питання збереження ще існуючих природних ресурсів та виявлення і розвиток альтернативних джерел енергії. Спочатку учасниками конкурсу були виключно учні старших класів, та пізніше коло розумників розширилось, і тепер брати участь у конкурсі мають змогу учні 5-11 класів на рівних. Інколи закидають так вчителі, що ну що ж це п'ятикласник захищається і одинадцятикласник. Нічого, це для нього трамплін для майбутнього життя. І я вам хочу сказати, от якщо ви зайшли до зали і побачили тих п'ятикласників, зовні вони відрізняються. На зріст, там обличчя видно, що вони молодші, але коли вони доповідають, вони краще дорослих. Цього року 91 учасник надіслав 81 роботу за трьома номінаціями: способи отримання і споживання різних видів енергії, засоби збереження енергобалансу живими організмами, а також раціональне та ефективне використання природних енергетичних ресурсів, критерії оцінювання робіт – теоретичні та практичні. В критеріях оцінювання робіт є така вимога – практична значущість отриманих результатів. Якщо в житті це не можна отримати, ми не виставляємо високі бали. Обов'язково це повинно бути спрямування на практичне використання у житті. Єлизавета та Михайло навчаються в 6 А-класі Первомайської загальноосвітньої школи номер 12. Свій проєкт 11-річні дослідники розробили ще минулого року. В минулому році ми робили екосистеми. Вчителька хотіла нас відправити, тільки ми ще були маленькими на той рік. А в цьому році ми вже трохи підросли, і вона нас відправила. Однокласники вибрали для себе номінацію «Засоби збереження енергобалансу живими організмами» і створили штучну екосистему. Екосистема – це сукупність різних видів тварин, рослин та мікроорганізмів, які взаємодіють між собою та довкіллям таким чином, що вся ця сукупність може зберігатися невизначено тривалий час. Спочатку треба взяти лампочку, ну і вийняти цоколь, відчистити її, туди засипати камінчиків, піска, землі, додати трохи води, розмістити рослин і плотно, герметично закрити, щоб повітря, вода буде виділятися, конденсуватися і стікати, а повітря будуть робити рослини.
Крім основного журі, що складається з професорів, викладачів та кращих вчителів області, оцінювали роботи і члени так званого альтернативного незалежного журі, до складу якого увійшли учасники, які не потрапили до другого етапу. Вони дуже люблять це, щоб перевірити нас на об'єктивність, і сьогодні це дуже модно, а нам і здорово це, тому що дорослі, може, не завжди так ставляться, роблять скидочку, що це малі діти, а діти таких скидок не роблять. З трьох номінацій викладацькі та учнівські журі оберуть переможців, які отримують пам'ятні призи – зарядні пристрої для мобільних телефонів та портативної техніки, флеш-накопичувачі великого об'єму і, звісно, солодощі від партнерів. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська бібліотека для дітей номер 3 відсвяткувала свій 65-й день народження. Як відзначили, що людям розповідали, знають наші кореспонденти. Бібліотека для дітей номер 3 заснована у 1951 році і була розташована на вулиці Чигирина. Наразі вона є філією Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка. І 2 роки тому змінила адресу. Тож ювілей колектив бібліотеки святкує у новому приміщенні. 3 года тому назад, учитывая, что здание на Чигирина 27 разрушилось, имело аварийную ситуацию, с помощью управления культуры и нашего управления коммунальной собственности нам удалось получить вот это помещение. Колектив та гості бібліотеки розпочали святковий захід з повернення до витоків. Вони переглянули презентацію, в якій розповідається історія заснування книгосховища та пригадали видатних очільників. Сучасну бібліотеку вже понад 15 років очолює Ніна Бондаренко. Бібліотека у нас совмещает как технологии компьютерные, то есть у нас уже есть интернет, вот, и, конечно же, это чтение, кружки, то есть все это и для досуга, не просто чтение, а и совмещаем еще досуг детей. На святі лунали музичні номери творчих колективів району. Привітати бібліотеку з днем народження завітали і ті, хто підтримує її розвиток. Я вважаю, що треба пам'ятник ставити працівникам культури, бібліотекарям. За таку зарплату вони працюють, ну, з такою самооддачею. Це великолепні люди, це, ну, мабуть, герої нашого часу. Наразі бібліотека налічує 1000 читачів і зберігає 16 тисяч книг. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі Миколаїв.